Інформаційні підсумки п'ятниці до вашої уваги. У студії працює ведуча Тетяна Гуща, на жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо! Верховна Рада сьогодні ухвалила зміни до закону України, які передбачають адмінвідповідальність за відсутність захисних масок чи респіраторів під час карантину. Зокрема, заборонено перебувати без маски у громадських будівлях та в транспорті. Мінімальний штраф становитиме 170 гривень, максимальний – 255. Матимуть право скласти протокол про порушення на місці поліцейські та працівники Державної санітарно-епідеміологічної служби. Три аварійно-рятувальних машини поповнили автопарк надзвичайників області. Вартість кожної – понад 3,5 мільйона гривень. Автомобілі оснащені сучасним обладнанням для порятунку постраждалих в ДТП. Усі 9 автівок, які отримала цьогоріч Хмельниччина, чергуватимуть на основних трасах міжнародного і національного значення області. Більше розкаже Ірина Аріон. Двоє людей затисло у Лищатах понівеченої в аварії машини. Вона ось-ось спалахне. На озброєнні рятувальників спецобладнання огороджують територію світловими маячками, розрізають скло і метал за лічені секунди, діють згуртовано і оперативно. Постраждалих доправляють до швидкої. Це умовна аварія. Так нині на Лісовій 1 Хмельницькому демонструють нову аварійно-рятувальну техніку. Це комплекти гідравлічного, електричного і пневматичного інструменту. На ваших очах вийняли людину за хвилину. Я думаю, що якщо не складне ДТП, заблоковані тільки ноги, можливо хвилина, можливо півтори з моменту прибуття на місце. Використовуються домкрати, рожими, різаки, гідравлічний або комбінований. Ми вже ним працювали, ми вже знаємо, що з чим працює і яка методика, який порядок роботи з даним обладнанням. Три нових аварійно-рятувальних спецавтівки на базі Ford Ranger отримали Волочиський, Дунаєвецький та Шепетівський райони. Ці хлопці, що сьогодні отримують в районах автомобілі, вони пройдуть двотижневе навчання, складуть заліки і після того автомобілі приступлять до бойового чергування. Лише протягом 2020 року парк пожежно-рятувальної техніки Хмельниччини поповнився 6 надсучасними також пожежними автомобілями на базі автомобіля МАЗ, також повністю забезпечені всім необхідним обладнанням, вартістю понад 5,5 мільйонів гривень кожна машина. У Хмельницькому спецавтівку для надзвичайників придбали за кошти з міського бюджету 2 роки тому. Водій Дмитро Мельник працює в ДСНС уже 7 років. Раніше керував аварійною цистерною. Цей автомобіль набагато швидший, маневреніший, тобто швидкість приїзду на місце події. 2, максимум 3 хвилини, ми вже на місці. Доки приїде швидка, надзвичайники можуть надати домедичну допомогу. Така реанімаційна сумка коштує 200 тисяч гривень. Розпакуйте електроди і наклейте їх на грудь пацієнта. Усі 9 автівок, які отримала цьогоріч Хмельниччина, чергуватимуть на основних трасах міжнародного і національного значення в області. Загалом в автопарку ДСНС 437 машин. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини міста. Цього року на Старокостянтинівському шосе добудують велодоріжку. Про це повідомляють в управлінні житлово-комунального господарства. Раніше на цій вулиці була велосмуга, але між водіями екотранспорту та автівок виникали конфлікти. Там, де безпосередньо виникав конфлікт автомобілістів і велосипедистів, велосмуги перевели в зелену зону, і там, відповідно, зараз підрядник облаштовує велодоріжки на діляночці Старокостянтинівського шосе, на діляночці від Зарічанської до Прибузької. Нині загальна протяжність велодоріжок у Хмельницькому 18 кілометрів. Найдовша магістраль починається на Трудовій. Звідти через парк імені Чекмана двоколісним транспортом містяни можуть доїхати аж у мікрорайон Гречани. Першу велодоріжку ми збудували в місті Хмельницькому у 2016 році. З того часу побудували доволі таки вже непогану інфраструктуру. Для того, щоб велосипедистам було зручно пересуватися по місту, це мінімум 100 кілометрів. Роки поспіль у Народному домі просвіти проводять низку заходів до Дня української писемності та мови. Цьогоріч сюди завітали учні 11 класу ліцею номер 17.
Про що говорили, дивіться у сюжеті Аліни Косаревої. День, чи радше свято української писемності та мови вирішили відзначити учні 17-го ліцею саме у Народному домі просвіти. Адже саме тут, в осередку української культури, шанують історію та популяризують рідну мову. Колись мені зробили зауваження. Олександрівна, чому ви не кажете свято української мови, а лише день? Я кажу, тому що рідна мова, як рідна мати, це свято кожного дня. А пошанувати рідну мову, ну, вже сам Бог велів 9 числа, тому що, ви знаєте, Православна Церква пошановує світлу пам'ять батька української історії Нестора Літописця. 11-класники не просто прослухали лекцію, вони мали змогу поспілкуватись, поділитись переживаннями перед найважливішим випускним іспитом, а також зачитати улюблені поетичні рядки. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно. Політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно. Ти зрікся мови рідної, ганьба тебе зустріне на шляху вузькому. Впаде на тебе, наче сніг, журба. Її не понесеш нікому. Такі заходи не втрачають своєї актуальності. Тим паче сьогодні, коли за рідну мову доводиться боротись та постійно нагадувати одне одному, що державна мова у нас одна. Громадянином не може ставати людина просто так, легко. Раз, отримала паспорт, подала документи, отримала паспорт. Ні. Громадянин – це звання. Звання треба заслужити. І от тільки громадяни, які знають історію і знають мову, будуть творити державу. І я думаю, що от ці учні, ця молодь, які, зокрема, сьогодні відвідали Народний дім, також великий внесок несуть творення дійсно справжньої, дійсно міцної, дійсно української держави. У звичній компанії та натхненній атмосфері школярів котре переконались, що мова таки об'єднує. Незалежно від уподобань та подальшого вибору професії, рідна мова залишатиметься головним оберегом та символом української державності. Ну ж, бо українська мова – життя нашого основа. Мого життя, вашого життя, шановні глядачі. Отож, любімо, шануймо рідну свою мову і не тільки 9 листопада, а щоденно. Аліна Косарева, Юрій Старушкін, новини міста. Наступного вівторка, 10 листопада, у нашому місті стартує всеукраїнський театральний фестиваль «Face to Face». Його учасниками стануть театральні колективи з 5 міст – Житомира, Херсона, Львова та Києва. Відкриватиме фестиваль наш обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького. Усі вистави через карантинні обмеження транслюватимуться онлайн на YouTube-каналі театру. Початок кожної о 17-й годині. Триватиме фестиваль до 15 листопада. Продовжить моя колега Ольга Нісміянова. На малій сцені обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького – репетиція вистави. Місто, у якому можливо все. Що відбувалося? Це історія про звичайнісіньке місто будь-якої країни, про владу і про те, що влада може зробити з народом, про політику і політиків. Персонажами вистави є мер, 3 його заступники і секретарка. Місто, у якому, можливо, все цьогорічна прем'єра нашого театру, яку готували з лютого. Мета цієї вистави – показати і задати людям питання про те, наскільки важливо робити свій вибір тих людей, які будуть нам керувати. Фарс «Місто, у якому, можливо, все» у вівторок, 10 листопада, відкриє всеукраїнський театральний фестиваль вистав на камерній сцені «Face to Face». Учасниками фестивалю стануть академічні театри Житомира, Києва, Львова та Херсона. У нас буде конкурсна комісія, у нас є запрошених 2 режисери плюс наш головний режисер – це народний артист України Смотритель Володимир Петрович і Брижань Сергій Миколайович, головний режисер нашого театру «Ляльок». Це буде конкурсна комісія, яка буде переглядати всі ці вистави, і за результатами в нас будуть надаватися номінації. Немає в нас краща вистава, гірша вистава. Це все вистави, це все шедеври. І єдине, що ми хотіли би виділити кращу жіночу роль, кращу чоловічу роль. Через карантин фестиваль відбуватиметься онлайн. Упродовж 5 вечорів і 17-ї години актори виходитимуть на сцену перед порожньою глядацькою залою. Глядачі ж переглянути вистави зможуть у мережі. О 5-й годині кожного вечора з 10 по 15
15 листопада буде проходити вистава одного з театрів. Тому прошу всіх глядачів, долучайтесь до YouTube-каналу. На нашій сторінці це буде буде трансляція на нашій сторінці, де ви зможете посилочці прийти на канал. Щоправда, 11 листопада вистави не буде. Ще один театр приїхати у Хмельницький не зміг через хворобу акторки. Ольга Несмельна, Юрій Старушкін. Новини міста. 1 листопада стартував конкурс наукових зображень для Вікіпедії. Завантажувати у вільну енциклопедію запрошують світлини, які документують світ науки. Це можуть бути зображення, що показують об'єкти та ефекти досліджень, вчених під час роботи чи наукове обладнання. Конкурс приурочений до Всесвітнього дня науки в ім'я миру та розвитку. Завантажувати фотографії можна до 30 листопада. В Україні стартував конкурс наукових фотографій для Вікіпедії. Участь у ньому взяти може будь-хто охочий, вантажити світлини можна будь-коли зроблені та необмежену кількість. Головна умова, щоб фотографії були авторськими. Є структура Вікіпедії, яка робить в листопаді місяці конкурс наукової фотографії 2020. Він розпочався 1 листопада і закінчується 30 листопада. Є науковці, які пишуть певні статті, але щоб вона була популярна, щоб людям зрозуміти, повинні бути ілюстрації. Зображення завантажується в одну із 5 категорій. Люди у науці, мікроскопія, живі організми, загальна категорія та нефотографічні зображення. Кожна світлина повинна мати описову частину. Якщо говорити про мене, то я знімав там бак-лабораторію під мікроскопом. Знімав в Національному університеті сапоніти, я дотичний до цього був, це знімається, трошки описується і подається. Зображення будуть оцінюватися кваліфікованим журі, яке складається з професійних науковців із різних галузей знань. Положення можна знайти в гуглі «Віки наукова фотографія», чи я сьогодні спеціально виложив в Хмельницькому фотоклубі «Набирайте», положення повністю є. Перший конкурс наукових фотографій провели вікіпедисти з Естонії. Сталося це 2011 року. У нашій країні він стартував 5 років тому. Ольга Несмєнова, Володимир Паламар. Новини міста. Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Гарних вихідних. Бережіть себе.